Доброго ранку! Існує думка, що є магічна рослина, яка притягує гроші. Це доларове дерево або ж заміокулькас. Заміокулькас – один з найбільш шляхетних представників кімнатних рослин. Можна сказати, що це фешенебельна, елегантна і рідкісна квітка. Щоправда, долари присутні лише в його народній назві. І нам залишається лише здогадуватись, за що ж нарекли заміокулькас таким багатообіцяючим ім'ям. А чи правда, що заміокулькас приваблює гроші? Немає нічого простішого, ніж перевірити це на практиці. А для цього лише необхідно придбати рослину і додати її до своєї колекції кімнатних рослин. А якщо у вас немає такої колекції, то, в принципі, заміокулькас чудово впишеться в будь-який інтер'єр. Перше, що вас хвилює, коли ви придбали рослину, куди ж її поставити? Заміокулькас – це тінєвинослівне рослина. То есть его можно расположить как в глубине комнаты, так и на окне, на восточном, на западном. На южном можно только зимой, в зимний, осенний и, может быть, начало весеннего периода. Заміокулькас – це рослина для ледачих, так як може залишатись тривалий час без поливу та догляду за листям. Всі ці якості пояснюються його походженням і батьківщиною, яка відрізняється дуже сухим та спекотним кліматом. Этот цветочек очень популярный среди всех любителей цветов, так как он самый считается неприхотливый. Даже если вы забудете полить, с ним ничего не случится в течение месяца. Це викликано тим, що коренева система заміокулькаса представлена у вигляді бульб, які можуть утримувати воду протягом довгого часу. Поливати раз в 10 днів, но лучше небольшими порціями, лучше чаще, но небольшими порціями. Наступне питання – як часто пересаджувати? За словами флориста, дорослу рослину необхідно пересаджувати раз в 2-3 роки, молоду – раз на рік. Лучше рекомендуют цветовода пересаджувати, звісно ж, в початку весни или вже в середині осені. Однак з пересадкою щойно купленої рослини, яка ще знаходиться в транзитному субстраті, краще не затягувати. Якщо ви купили цвіток, ви принесли його додому, он у вас должен пройти как бы 2-3 недельки постоять, то есть период такой адаптации, и потом его пересадить. Ще одна причина задуматись про пересадку, коли ви бачите, що горщик для рослини вже замалий. Ми видим, що этот цветок уже требует пересадки, потому что горшочек, в котором он сейчас находится, уже деформирован. То есть корни настолько разрослись, что они как бы уже готовы выпрыгнуть из этого горшка. Важливий нюанс – правильно підібрати розмір горщика, в який будемо пересаджувати заміокулькас. Він має бути приблизно на 2 см більше, ніж попередній. Нельзя брати большой по розміру горшок, так як поки корневая система не оплетет весь об'єм горшка, цветок розвиватися не буде, то есть його наземная часть, листя расти не будуть. І це вот такая тоже очень часто ошибка, которая допускается при пересадке. Отже, починаємо пересадку. Підготовуємо горщик, в який будемо пересаджувати рослину. На дно насипаємо керамзит шаром 2-3 см. Буде впитувати лишню влагу, не давати корням загніватися. Далі насипаємо ґрунт тонким шаром так, аби він покрив керамзит. Можемо взяти універсальний або ґрунт для кактусів. Наша наступна дія – акуратно вивільнити рослину зі старого горщика. Для цього необхідно попередньо його розім'яти. Якщо це не допоможе, змочити ґрунт водою, тоді рослина зможе з легкістю вийти з горщика. Готово! І зараз наша задача – подивитися на корні. Корні повинні бути світлого цвіту. Все, що потемніло, внутрі пусте, засохло, нам потрібно обов'язково удалити. Таким чином ми трохи оновлюємо та очищуємо кореневу систему. Секрет від флориста – краї обрізаних нездорових корінців можна обробити розтертим в порошок активованим вугіллям. Коли бачимо, що коріння в порядку, розміщуємо в підготовлений горщик по центру. Зверху насипаємо землю. І слегка приминаємо ґрунт, уплотняємо його, щоб не залишалося багато воздуху. Добре ущільнюємо, щоб рослина не рухалась.
Ну ось процес пересадки завершено. Тепер нашому доларовому дереву набагато комфортніше в більш просторішому горщику. Нехай у вашому домі завжди панують затишок, достаток та благополуччя.